Вітаю! Сьогодні на нас чекає незвичне знайомство з героєм давньогрецької міфології. Здивувалися, яке відношення має біологія до давньогрецької міфології? Тож сьогодні ми познайомимося з вами з кишково-порожнинними, а саме з гідроїдними поліпами. Познайомимося з особливостями їхньої будови, процесами життєдіяльності та середовищем існування. До багатоклітинних кишково-порожнинних належать живі організми, які мають двошарову порожнину. І налічується їх близько 9 тисяч видів. Це переважно жителі морських водоймищ, але є і прісноводні. До них належить гідра, з якою ми сьогодні познайомимося. Вперше гідру побачив Антоні Левенгук. Він побачив чудовисько з рогами, якимись бруньками на голові. І йому стало цікаво, що це за організм. Але його знахідці того часу не придали ніякого значення. У міфології давніх греків Лернейська гідра була переможена Гераклом. Гідра описується як ненажерливе, змієподібне чудовисько з 9 головами, що наводило жах, оскільки на місці відсіченої голови в неї відростала нова. Геракл зумів перемогти гідри тільки тому, що припікав місце відсіченої голови палаючим смолоскипом. Лише через 40 років швейцарський учений Абраам Трампле вперше описав цю тварину. У 1744 році вийшла його книга «Мемуари до історії одного роду прісноводних поліпів з руками у вигляді рогів». Саме Трампле дав їй назву «Гідра», підкреслюючи цим самим особливість цієї істоти. Трампле писав про гідру так – якщо розрізати тварину на кілька шматочків, то вони перетворюються із часом на стільки ж гідр. Надрізані вздовж гідри перетворювалися на істот з кількома ротовими кінцями, якими заковтували їжу. Тіло кишково-порожнинних схоже на мішок. Цих тварин названо так, тому що вони мають кишкову порожнину, яка є одночасно і порожниною тіла. Вона складається з 2 добре розвинених шарів – ектодерми і ентодерми. Між ними розміщений тонкий, майже позбавлений клітин шар – мезоглея, що виконує опорну функцію. Через тіло таких тварин можна провести багато площин симетрії. Така симетрія називається променевою або радіальною. Тобто ми можемо спостерігати радіальне розміщення частин тіла відносно осі тіла. Радіальна симетрія тіла є спільною ознакою для більшості кишково-порожнинних. Порожнина тіла цих тварин сполучена із зовнішнім середовищем ротовим отвором. Для більшості кишково-порожнинних спільною ознакою є наявність жалких клітин. У середині жалкої клітини є особлива капсула, що містить отруйну рідину і довгу, скручену спіраллю нитку. У відповідь на подразнення нитка вмить викидається з капсули і пронизує або оплутує здобич. Клітини кишково-порожнинних диференційовані не лише морфологічно, а й функціонально. У них уперше з'являються залозисті, нервові, епітеліально-м'язові та статеві клітини, а також спостерігається нервова система. Продовжимо наше знайомство з кишково-порожнинами на прикладі гідри. Зазвичай гідри ведуть нерухомий спосіб життя, але інколи можуть робити достатньо швидкі рухи, особливо під час полювання. Також гідри можуть переміщуватися за рахунок амебоїдних рухів підошви або просто відкріплюючись від субстрату та пливучи з плином води. Переміщуються вони, згинаючись та опираючись на субстрат ротовим полюсом і щупальцями. Потім відбувається розгинання з підняттям підошви і перенесенням її через голову із прикріпленням у новій точці. Ці рухи називаються кульбітами. Такими перекидами тварина може пересуватися на відстань до 10 см на день. Звисаючи з якої-небудь водяної рослини, гідра постійно похитується з боку в бік і повільно вводить щупальцями, чатуючи на здобич. Жертва може з'явитися з будь-якого боку, тому променеподібно розставлені щупальця найкраще відповідають такому способу полювання. Харчуються дрібними безхребетними тваринами – циклопами, рачками-дафніями, олігохетами. Отрута жалких клітин паралізує жертву. Потім рухами щупалець здобич поглинається через ротовий отвір і потрапляє в порожнину тіла.
На початковому етапі відбувається порожнинне травлення в кишковій порожнині. Потім внутрішні клітини, всередині травних вакуоли клітини ентодерми. Видільної системи немає. Неперетравлені залишки їжі виділяються через рот. Транспортування поживних речовин від ентодерми до ектодерми відбувається за допомогою утворення особливих виростів у клітинах обох шарів, які щільно з'єднуються між собою. Переважна більшість клітин у складі тканин гідри – епітеліально-м'язові. З них формується епітеліальний покрів тіла. Відростки даних клітин ектодерми складають повздовжну мускулатуру гідри. В ентодермі клітини даного типу несуть жгутики для перемішування їжі в кишковій порожнині. В них вже і утворюються травні вакуолі. У тканинах гідри є також дрібні клітини-попередники, здатні при необхідності трансформуватися в клітини будь-якого типу. Характерна наявність спеціалізованих залозистих клітин в ентодермі, що виділяють порожнину в травні ферменти. Функція жалких клітин ектодерми – виділення отруйних речовин для ураження жертви. У великій кількості ці клітини сконцентровані на щупальцях. У тілі тварини також є примітивна дифузна нервова система. Нервові клітини розсіяні по всій ектодермі, в ентодермі лише одиничні елементи. Скупчення нервових клітин відзначаються в області рота, підошви та на щупальцях. У гідри можуть формуватися прості рефлекси, зокрема реакція на світло, температуру, роздратування, вплив розчинених хімічних речовин тощо. Дихання здійснюється через усю поверхню тіла. Розмноження гідри відбувається як безстатевим шляхом, яке називається брунькуванням, так і статевим шляхом. Більшість видів гідр є роздільно статевими, рідкісні форми – гермафродитами. При злеті статевих клітин в тілі гідр утворюються зиготи. Потім дорослі особини гинуть, а зародки зимують на стадії гастроли. Навесні зародок перетворюється в молоду особину. Таким чином розвиток гідри прямий. У природі гідра відіграє важливу роль як елемент харчового ланцюга. А в науці в останні роки гідру використовують для вивчення процесів регенерації та морфогенезу. А зараз підсумуємо основні ознаки кишково-порожнинних. Ознаки примітивності кишково-порожнинних – двошаровість, радіальна симетрія тіла, відсутність справжніх тканин, наявність недиференційованих проміжних клітин, дифузний, розсіяний тип нервової системи, яка забезпечує відносно повільне здійснення тільки простих рефлексів. Змішаний тип травлення, який розпочинається в кишковій порожнині, як у більшості багатоклітинних тварин, а закінчується внутрішньоклітинно, як у найпростіших. Наявність поряд зі статевим розмноженням нестатевого у вигляді брунькування, яке не властиве іншим багатоклітинним тваринам. На сьогодні все. Сподіваюсь, матеріал для вас був дуже цікавим. І ви все-таки знайшли відповідь на питання, що спільного з біологією і давньогрецькою міфологією. Дякую за увагу!